Зверевого было еще все. Спершу я дозволю собі відрекомендувати начальник відділу молодіжної політики управління молоді та спорту Львівської ОДА Андрій Ковальський, головний спеціаліст відділу Василь Шатрук і голова спілки української молоді у Львівській області, працівник УКУ Андрій Фендик. Приємно. Знаєте, Тарас Михайлович, секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови. Давайте я так трошечки розпочну, оскільки ви тут зібралися не того, щоб мене слухати, то я передам слово пану Андрію, і він вже буде вести. Домовляємося. В першу чергу хочу вас всіх привітати сьогодні і гостей, і другобичан у нашому гарному, древньому і той же час молодому місті. Чому кажу молоде? Тому що воно вічно молоде своєю молоддю. Молоде тим, що у Другобичі є потужний, відомий, знаний Другобицький педуніверситет, і коледжі, і ліцеї, і школи, і дитячі садочки. Оце та більша складова Другобича, яка нині творить Другобич, тому я кажу, вічно молодий. А ще молодий тому, що він вже нині на весні, і помало-помало піднімається після зимової спячки своїми цікавими зеленню і буде прикрашатися до Пасхи. Я хочу вас нині привітати в нашому місті і сказати, що місто завжди добре, гостинне, щедре і щире, цікаве історією. Історію цю творять в першу чергу молоді. Тому нині ви зібралися на цей форум молоді, лідера, для того, щоб обговорити перспективи не тільки, як кажуть, України, але й ще своїх середовищ, свого регіону. Я хочу вам щиро побажати вам, молодим, перспективним, завзятим, успіхів, щастя, борітеся, поборете. Так казав Шевченко, і я так кажу. Тому за вами майбутнє. І нині бажаю, щоб справді тут, на цьому форумі, творилося добре, перспективно, енергійно. Щоб ви справді виробили цікаві ідеї, які потім могли втілити в життя. Тож я бажаю вам Божого благословення нині в тій роботі. А оскільки я зараз вас залишу, я хочу нашим гостям, як я сказав про Другобич, залишити три книжечки. Це нариси з історії Другобича. Для пана Андрія, це вам. Я вам зразу передаю, як кажуть, всі управлінські моменти тут. Це для пана Василя. Дякую. Пам'ятайте. І це для пана ще одного Андрія. Дякую. Тоді дозвольте мені вас залишити, вам буде цікавіше молодим поговорити, поспілкуватися. Я не буду заважати. Хай вам щастить успіх. Прошу, пане Андрій, вийдіть. Дякую, друзі. Бачите, ми ще нічого не зробили, а вже подарунки ми вже отримали. Це історія про цей Другобич. Дякую. Отримали ми, не ви. Друзі, скажіть мені, будь ласка, перед тим, як я буду починати, з ким ми вже з вас бачили? Це ми підійміть руку. Ого, то вони за нами поп'яти? Друзі, направду, ті, з ким ми бачились, ми, напевно, з вами бачились у Львові на форумі молоді, правильно? Так. Чи з кимось ми бачились на регіональних наших лекціях? З ким ми бачились, наприклад, в Трускавці? Тобто ви були тоді, як ми проводили заняття в Трускавці? Є, були такі активні дівчата. В Старому Самборі я не був, то я з вами точно не бачився. Ну, добре, що ви приходили. Хто був в Старому Самборі, там був? Я була. І хто там був назад? Добровецький. Два назри мали бути. Можливо, рука. Друзі, дивіться, я коротенько, щоб бачите, наскільки в Другобичі, я з перших хвилин тішуся, що ми обрали саме Другобич місцем кущового форуму молоді. Ми коли півроку тому провели такий форум у Львові, то ми, коли аналізували це, що відбулося, ми зрозуміли, що таке треба робити для того, принаймні, щоб ви зав'язували між собою контакти. Для того, щоб молодь Стрия, Червонограда, Сокаля, Радехова, Кам'янки-Бузької з різних куточків, ви принаймні знайшли в соціальних мережах, і ви вже заклали ще в шкільному віці цей фундамент вже знайомства. А ще коли ви були всі разом і з вами говорили про лідерство, про проекти і про громадську діяльність, то я вже більш ніж переконаний, що частина з вас в подальшому, крім того, що буде заробляти
на життя, працюючи на роботі, буде займатися громадською діяльністю, тобто буде розвивати громадянське суспільство, тобто буде міняти українську державу. І тому ми вирішили в цьому році провести регіональні форуми, перший, який є в Дрогобичі. І зважаючи на те, що сьогодні нас привітав керівник міста, то я радий, що ми обрали саме Дрогобич. Бо не кожне місто, напевно, надало би таке значення в неділю, щоб керівник міста прийшов, щоб зустріти з активною молоддю. Тому я тішусь, що ми тут, але це, що ми сьогодні зробимо, це буде експромт, це буде перший пробний варіант регіонального форуму. Наступні будуть вже зрахування вашої думки, тому що ми обов'язково сьогодні в кінці проведемо, як плануємо, круглий стіл, де ви висловите свої думки, скажете, що не так, що змінити. І наступні форуми, які ми регіональні будемо робити, вже для інших територій, для Сокальщини, для Радехівщини, для тих кущів, ми вже будемо робити, враховуючи вашу думку. Як підсумок, ми знову в кінці року проведемо форум молоді у Львові, можливо, вже з новою програмою, з іншими дороговказами, але ми це будемо робити по одній простій причині. Нам потрібно, щоб кількість молоді, яка вступає в лави організованого громадського руху, організовує свої громадські організації, громадські ініціативи, нам потрібно, щоб цей снігова куля тільки збільшувалася. Тому що чим більше у нас буде людей, які займають свою активну, мають активну громадську позицію, тим швидше українська держава зміниться. Тим швидше ми відійдемо від Радянського Союзу, в якому жили наші батьки, наші дідусі і бабусі, тим швидше ми станемо справді центром Європи. Зараз, чи хлопці ще по слову скажете? Я можу зразу по організації роботи. Хендрік вже своє виговорив, а Василь штрафник, то й потім буде говорити. Дивіться, що ми сьогодні хочемо зробити. Ми сьогодні хочемо працювати до обіду в двох підгрупах. Після обіду працюємо всі великим таким кагалом, але після обіду ми вже думаємо над ідеями, думаємо над майбутніми проектами, реалізаторами яких в першу чергу станете ви в себе в містах і в районах. Якщо цю ідею ви зможете донести твердо до нас, і ви переконаєте, що ми маємо висловити підтримку цим проектам, а ви можете це зробити, я впевнений в цьому, то ми можемо навіть так спланувати, що ці проекти, можливо, підтримує обласне управління молоді та спорту ще в цьому році. Але підсумок на кінець дня, на круглому столі, ми вже маємо знати чітко, що ми маємо одну, дві, три ідеї, вони, це має бути то-то-то-то-то, треба то-то-то-то, поможіть нам тим-то. Та, Фендик мене вже жене. До обіду ми працюємо наступним чином. Ми зараз маємо поділитись на дві підгрупи. Але ділитись будемо не по бажанню, демократія. Можна ще додати ще? Можна. Я по програмі закінчу для вас. Ділимось на дві підгрупи. Таким чином, що одна підгрупа працює по лідерству, друга група працює по роботі в команді. Працюємо по годині. Потім маємо коротеньку каву-перерву, потім ті дві підгрупи міняються місцями. Ті, що були на лідерстві, йдуть на роботу в команді, ті, що на роботі в команді, йдуть на лідерство. В кінцевому результаті так ми виходимо до обіду. На обід ми маємо вільний час. Я думаю, місцеві нам підкажуть, де можна добре пообідати. Це не означає, що ми маємо всі сісти в одному закладі. Тобто ми на обід на годину розбігаємося. Швиденько обідаємо, хто де знає, хто додому. Хто додому. Але чітко через годину чи півтори години у нас. Через годину ми вертаємось, тому що після обіду ми вже проявили себе як лідери. Напрацювали, як працюють команди, і ми тоді працюємо над ідеями і над проектами. І відповідно працюємо так ми потім знову з кавою і перервою, але в 16.30 у нас має бути круглий стіл, яка роль молоді не так на етапі розвитку України. Каже Фендик, що не так. Кажу, що це експромт. Але ми в кінцевому результаті за круглим столом, думаю, що нас прийдуть журналісти, ми маємо цю свою продуктивну, сподіваюся, роботу донести широким масам. Людей через ЗМІ, потім через інтернет. І основне, ми маємо записатися, щоб потім обмінятися контактами. Давайте до мене питання, а потім буде говорити Фермі. Довго? Немає питань? Все зрозуміло чи все так нудно? Ясно. Добре, в мене все. Так, якщо спочатку в програмі, то тут є бігунці з реєстрацією. Зараз хочемо зареєструватися. Але хто був в Львові на форумі? Підніміть руку, будь ласка. У вас була гарна ідея, яку ви зробили і зреалізували. Ви створили групу в соціальних мережах. Хто адміністратор групи? Я. Коли останній запис був? Запис був від мене, так? Що я скину про...
Це не неправильно. Тобто ви зорганізувалися за один день і побули місяць і далі все. Ну, тобто ці речі потрібно вести ґрунтовно. Бачите, наслідком цього форуму, цієї нашої зустрічі, є попередня зустріч. І навіть не, тобто вона була стимулом. Так? Ви там сказали свої зауваження, що десь робити оригінальне, ми проводимо. Ми тоді придумали створити групу, проводимо. Давайте тоді кожен виконує свої обов'язки, кожен робить свої речі. Також я пам'ятаю, що я би хотів подякувати одному з тут присутніх, це Назар Чиш, котрий ми були разом на плануванні Сумівському стратегічному плануванні, і це Назар пролобіював це питання, про суті, щоб ми долучилися і зробили такий форум вдруге. Так? Ми його вирішили не робити у Львові, а десь вже регіонально з такими різними етапами комунікації, розвитку регіональних, так би мовити, громад. По програмі після обіду все сказано правильно, вірно, але вона буде розбита на кілька етапів. Отже, спершу ми поговоримо коротко про ідеї, пізніше ділитись на групи, пропонуєте ідеї, потім ті ідеї представляєте. Щодо останньої конференції, яка буде на тему, яка роль молоді на сучасному етапі розвитку України, взагалі це весь наша сьогоднішня, по суті, тема. Куди ми рухаємося? Яка наша роль? Чи наша роль є присутньою, наша місія, наша мета? Чи не присутня? Чи ми хочемо стати історією майбутнього? Чи ми хочемо бути учасниками? Отже, нам від цього залежить. І ми будемо мати, знову ж таки, кілька етапів цієї дискусії, цього круглого стола. Він, можливо, якщо вдасться, буде відбуватися в вигляді панельної дискусії. Це дає кілька доповідачів, які висловлюють свою думку, а далі є обговорення залу. Я думаю, це буде цікаво, буде інтересно. Ми дякуємо Дрогобицькій міській раді, так? Які нас прийняли, нададуть нам гарні приміщення. Бачите, навіть саме наше перебування є в центрі міста, в центрі ознаки. Звідки починається рух, чи принаймні правильно, що він починався? З міської ради, де збиралися люди колись, ми підемо, де приймаються рішення. Отже, якщо ми збираємося тут, значить і ми приймаємо рішення. І тому наші рішення мають бути правильними, чіткими і готові до виконання, в першу чергу, нас самих. Якщо ми їх приймаємо, то мали б і ми виконувати. Коли ми кажемо, що там не смітити, то не означає, що ви не смітите, а я можу смітити, правда? Адже суспільна відповідальність нас є з усіх нас. Ось, тому, я думаю, буде цікаво. Всім ще раз дякую за вашу присутність, що не полінувалися прийти в неділю, ще й зранку, можливо, хтось не встиг з'їсти вареники ранкових. Бо він не встиг. Я не встиг, але я надумаю це в обід. Так що ще раз всім дякую. Радий бачити. Є пластуни тут? З пласту хтось є? А сумівці? Я бачу, що є, так? Що тільки одна Марта піймає? Потягнувся, що ну то що? Дишок зачарований. Мене і так видно. Ну. Добре. У нас просто ще є час, тому якось витягнути. Друзі, знаєте, керівник міста прийшов, привітав, ми подякували місту, але я забув ще подякувати двом чарівним людям тут присутнім, які також в неділю могли бути з своїми сім'ями, їсти вареники, йти до церкви, але вони сьогодні тут. Це працівники Дрогобицької міської ради, це пані Мар'яна, за що ми їй дуже дякуємо, що вона тут є. Можемо бути підручно розуміння. Та Зиновій, який також працює в тій самій міській раді. Раз Михайлович прийшов, всіх привітав, і я забув, що в нас ще є справді люди, які докладають зусилля того, що ми тут були. Бо, знаєте, кожен державний службовець не дуже хочеться в неділю, один день в тижні, коли може побути з сім'єю, ще там йти на роботу. Ну, пані Мар'яні, буду просити її в справді керівника, щоб дали як мінімум два відгули, а за нові, не знаю, то він же в дружини хай сьогодні там відпрошується. А мені відгули? Дві відгули за що, Фенди? Вженися, тобі пішла відгули. Дивіться, друзі, хотілося б, щоб ми зараз поділились. В принципі, зараз дві підгрупи не мають значення, але я би хотів, вже потім в підгрупах, наприклад, в моїй підгрупі, я вас буду так ділити, щоб ви були, коли в парі попадаєте, щоб ви були незнайомі між собою, тому що це буде цікавіше. Але в одній групі, я знаю, ті дві дівчинки люблять робити провокації і тасувати це, тому ми сьогодні жени втілити не будемо. Але давайте ми так поділимось, щоб нам було комфортно працювати, в першу чергу для того, щоб зав'язати контакт. Тому групи зараз маємо зробити так, щоб, наприклад, стріяни були в різних групах, поділені, принаймні так, 50 на 50. Дрогобич так само, щоб ви були рівномірно в двох групах. Дівчата не робіть такі великі круглі очі. Я пам'ятаю Львів, пам'ятаю форум, пам'ятаю, як ви чудили. Але, тобто, кожне місто, старайтесь, ну, повірте, що ви в
Ви вдома зустрічаєтесь один з одним кожного дня, можете зустрічатися. Тому розділіться, підіть в різні підгрупи, ви будете чути один той самий матеріал, просто з різницею годину часу. Але у вас будуть нові знайомі, нові контакти. Я пропоную наступним чином, ми зараз всі зареєструємося, потім мене зараз хто група один, хто група два. Ви наразі не будете знати і... Авторитаризм – це теж управління. Добре, тоді ми, поки ми реєструємося, давайте ми... А може ми всі разом познайомимося? Да, всі разом, так. Я все рівно був знайомство планував бути робити. Я теж буду робити. Окремо ще не зберегли, але може ми пам'ятали когось. А давайте ми зробимо інакше. Дивіться, частина людей є, з якими ми не знайомі. Тобто ми вперше з вами побачилися, а є люди, які були у Львові на форумі. Давайте ми допитаємо тих, хто були вже у Львові, і хай нам розкажуть, що їх там вчили у Львові на тому форумі. А ну, бажаючи, зголошуйтесь. Давай. Представляйся, кажи, як ти попав до Львова на форум. Мене звати Олег. На форумі попав я. Написав твір есе, який пізніше надіслав, мій твір вибрали і надіслав мені запрошення. Після чого ми, у нас було шестеро чоловік, поїхали ми до Львова, ми довго шукали цей гук, нас послали в один бік, пізніше ми розуміли, що ми не туди, верталися назад, але слава Богу, добралися. Після чого ми добралися, ми зрозуміли, що ми попали в такий був космос, тому що взагалі гуку. Ми такого взагалі другого ще не бачили. Український Літовський університет. Так, Український Літовський університет. Ми взагалі такого не бачили, це було якось для нас фантастично. Всі ці ремонти, взагалі всі аудиторії та інші. Ми пішли туди, нас сіли, у нас було багато чоловік. Нас поділили по групах, нам повезло, що всі, хто були Трогобичем, впали в одну групу. Ну, але нічого, це не менше з тим. І що ми пізніше робили? Дуже нам сподобалося це саме презентація наших проєктів, які пізніше ми могли захищати, це ж було на другий день. Це було дуже класно, ми дуже сильно потоваришувалися зі всіма, хто там були, після чого ми довго спілкувалися у соціальних мережах. Ми хотіли якось зустрічатися, але якось не виходило на них та інше. Нас сподобалось, це було два дня, це було класно, були класні зустрічі та взагалі хотілося б такого робити побільше. Та й все, дякую. А що не сподобалось? Ні, дякую. Що не сподобалось? Що не сподобалось, сподобалось те, що було дуже мало часу. Треба було хоча б 3 дні. Ясно, добре. Коли було 3, треба вже 4. А там можна і на тиждень лишити, але можна і додому не вертатися. Ну, дівчата, я пам'ятаю, я просто розкажу історію. Як ми ділили на групи в листопаді місяці, так, в листопаді? Та ви нас будете з ким? Ні, то диви. Не буду. Було дві дівчинки, які на відріз сказали, що вони в різних групах не будуть. Ну просто так, ну все. А ми тягнули кольорові листочки, і тобі попадало, хто ти в якій групі, залежно від кольору. І виходить, як не тягнуть в одній групі. Як не тягнуть в одній групі? Хто міг подумати, що вони будуть там якісь листочки там, ну не знаю як. Ну так, хлопці випрошувати, вимінювати. Ну, вийшло, що були в одній групі. Кажіть, що вам сподобалось, а ще більше. Ні, кажіть, що сподобалось. Потім приватно скажете, що мені не сподобалось. Я можу сказати, як я добиралася, то небагато. Дуже реально було важко добратися. Ми перше на Олімпіаді по християнській етиці. Я була в іншому корпусі Києво-Каталицького університету. А це зовсім по іншій стороні було. Мій тато був багато їздити на шиї. Він не любить вертати, і він допомагами їхав. Замість того, щоб поїхати однією дорогою, там на пустеці перейти, ми об'їжджали, робили великий кол. Приїхали взагалі, зайшли дуже здивовано, було сподобалися ремонти. Ліс сподобалося. Ремонти це нове. Сподобався ліс, в якому ми фоткалися. Я б не всього. Потім. Ну, надзвичайно цікаві лекції було, дуже цікаво слухати, реально щось нове було. І сподобалося мені особливо захищати проекти, так вийшло, що я одна це робила. І все. Ну, якось так. А можна питання? Там було чітко вказано вулиця Козельницька 2А. Причому вона була вказана перша вулиця, а потім, що це УКУ. Як можна було шукати УКУ, тобто, ви коли ви пишете, знаєте, я перше думав, чому перше пишуть вулицю, а потім місто, коли було навпаки.